Знайомтесь, Олександра Росоха, учениця 11 класу Мукачівської ЗОШ номер 13. Цьогоріч вона виборола перше місце у фінальному етапі 14-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. За такий здобуток дівчинку відзначили стипендією президента України. Стипендія президента України вважається найбільшою стипендією серед учнів та студентів. Я буду отримувати її протягом навчального року, тобто 9 місяців. Цього року я здобула перше місце, тобто перемогла в цьому конкурсі. Конкурс проходив в місті Ужгород. Всього у цьому навчальному році таку премію отримали близько 40 талановитих дітей зі всієї України, які тепер впродовж 9 місяців будуть отримувати грошові виплати. Серед них і Олександра. Дівчина каже, до такої високої нагороди прийшла через клопітку працю, сумлінне навчання та дисципліну. Була особлива підготовка до всеукраїнського етапу, адже це є найвищий етап цього конкурсу. Я готувалася зі своїм вчителем, також сама вдома готувалася, читала багато творів, пробувала щось сама писати. Зараз я приділяю дуже багато часу навчанню, адже я буду здавати НМТ та поступати в університет. Щоб поступити, мені потрібно здавати 4 предмети – це українська мова, математика, історія України та біологія. Ходжу на додаткові уроки, слухаю уважно в школі, готуюся з вчителями. В майбутньому воліє стати лікарем. Наразі на першому місці у дівчини – навчання. Йому і присвячує увесь вільний час. Сумлінною школяркою Олександра була й до цього року. Має безліч грамот, дипломів, а в минулому році ще й завоювала стипендію Кабінету міністрів України. Також я приймала участь у олімпіадах. Це українська мова, математика, українська література, біологія, хімія, фізика. Отримувала неодноразово премії та грамоти. Минулого року я здобула третє місце на всеукраїнському етапі конкурсу імені Тараса Шевченка. За це я отримала стипендію Кабінету міністрів України, також отримувала протягом 9 місяців, тобто протягом навчального року. Пані Ольга – мама Олександри. Жінка горда досягненнями доньки. Каже, що такі здобутки – результат важкої праці як самої дівчинки, так і педагогів та наставників. Я дуже рада, що моя донечка досягла таких успіхів, але, звичайно, це була дуже велика робота, тому що працювали ми ще з самого садочку, працювали з початкової школи, працювала і вона, і ми прикладали максимум зусиль і як батьки. Звичайно, прикладали і класний керівник початкової школи, це Машика Віталія Михайлівна, прикладала багато зусиль і Тетяна Іванівна Цегла, класний керівник 5-11 класу моєї донечки, але, звичайно, максимум зусиль залежить і від дитини самої, від батьків та всіх вчителів нашої школи. Тому що, бачите, слава Богу, перемог має вона не лише з одного предмету, а й з кількох предметів. Звичайно, це є спільна робота всіх вчителів та дитини. Високий рівень знань та наполегливість – це запорука успіху. На прикладі Олександри Росохи зрозуміло – це правило дійсно працює.